Друзі, от такі суші ми зараз їмо. Як ви думаєте, де? На тому ж самому місці, де ми вже. Та ні, там де ми завжди. Останнім часом ми тут вже знімали відео, кілька наших. Дивіться, як вже все змінилося за того часу. Вже все заросло, зелень. Вже майже літо, через там тиждень буде вже літо. Щоправда, я не знаю, коли ми це відео виставимо. Але на даний момент кінець травня. Ось, дивіться, ми їмо суші. Любчик, Любчику. Де їсиш суші? Так, дивіться, тут з лососем. Класичний рол. Макі-рол. Макі-рол з лососем. Мамулька п'є каву. Вже допила. А ще Любомир пив каву сьогодні. Не каву, а какао із справжнім какао тертим. І з насоєвому молоці. Ми рекламуємо кафе. Так, ну тут... Це какао може прорекламувати тебе мікрофон просто. Це какао, яке дійсно... Можна прорекламувати, тому що воно зроблено з какао-бобів, дуже м'яко смачне, на соєвому молоці, ви ж знаєте, там не можна ніякого іншого молока, дуже реально смачне, величезна така баночка, не так, склянка, стаканчик, величезний стаканчик какао, але Любомир випив його за 2 секунди, дуже смачний, так що рекомендуємо. Якщо будете в Черкасах, і, до речі, нам за цю рекламу ніхто не платить, щоб ви не думали. До речі, просто, треба сказати. Насправді просто дуже рідко знаходиш какао. Ми навіть вже ходимо в ці кав'ярні, какао, яким у них є. В одних Несквік, в одних какао-порошок, а деякі сказали, в них там теж какао-порошок, а ми купили, і Любомиру довелося тоді пити протиалергічні засоби, тому що виявилося, що там була сумішка якась із молочним сухим молоком. Але не будемо про погане. Сьогодні у нас веселий. Сонячний вихідний день черговий. Любомир нас сюди привів. Так, Любомир сказав, хочу туди, де ми були, пити какао. Ми вирішили йому зробити свято, купити ще суші. Він їх теж дуже-дуже любить. Так, Любомир. Бачите, поки ми тут знімаємо, залишилося 3 шматочки, було 10. Денис, як у нас, дивіться, з того часу вже почав активно ходити. Ага. Вже не всидить, його треба з ним постійно кудись ходити за ручку. Не хоче за ручку. Не хоче за ручку, хоче сам. Денисик? Де тата? Дивиться туди. Ага, він хоче туди. Ти куди, Денисик? Куди зібрався? Денисик, що тепер робити з тобою? Любчик. Я вже один шматочок з'їв, і тепер той. О, дай, може, ми попробуємо. 3 залишилось? 2 залишилось. Ну, може, я попробую, то тут не було, ні? Зачем ми, друзі, ми тут про соєві соус ще розповім. Ми знайшли соєвий соус, який теж по складу більш-менш натуральний. Ну, там немає цих глютаматів натрію, посилювачів смаку. Ну і, в принципі, його можна їсти теж ми своїм соусом. Використовуємо це, ми замовили, зрозуміло, там де сушистів, які роблять суші, а соус ми свій взяли. Що, Денисик, будеш їсти соломку? Чи що ти там їсиш? Ну, повний рот, щось сиди тихенько. Тихенько, мовчіть. Мені не може знову коменс. Ми відпочиваємо, хлопці пішли вниз. А подивіться, у нас там приїхав Луна Парк. І ось там цікаве щось. Вау! На якій висоті. Подивіться, на якій висоті вони катаються. Ооо! Зараз ми подивимося ближче. Ого! Отака прикольна така качелька. Не для людей зі слабкими нервами. Так, а мої хлопці пішли спустилися вниз. А там, до речі, по Дніпру плавав теплохід. Зараз його не видно. Зараз спробуємо його десь ще застати. Денис вимагав, просто не хотів сидіти вже. Тут зверху вимагав спуститися вниз. Помахайте мені! Па-па! Круто. Махає! Махає киця. Все, ідіть далі. Ідіть. Ага. Ось теплохід, до речі, виплив якраз за кущів чи за дерев. Його якраз тепер гарно видно, бачите? Ми колись на ньому плавали, може, що ми вам покажемо, якось будемо на ньому плавати, так він пливе по Дніпру. Не дуже велика відстань, але, в принципі, майже все місто пропливає. Ось він до тієї дамби, прямує до тієї дамби, зараз подивимось. Ось там десь щось, ось, отуди. До мосту того пливе. Ось він. Ні, це не він, це щось. А що це таке пливе? Що це таке?
Якийсь кораблик маленький, прикольно, коли вони зараз там будуть зустрічатися, цікаво. Дайте подивимося, де там наші хлопці. О, ви вже піднімаєтесь? Ви вже піднімаєтесь? Денису, весело? А тобі, Любомир, весело? Круто? Ідем, тут нема що робити вже. Так, зараз подивимося. Дивіться, там теплохід. Дивіться. Так, дивіться, там теплохід, бачите, пливе. І ще якийсь кораблик, якийсь теж. Зараз вони там десь зустрінуться. Любчик танцює. Клас, прикольно. Так, ось ми вже спустилися вниз. Денис грається м'ячиком. Тато наш грається бульбашками. Боже, фонтан, а я ж думаю, ми, боже, підійдемо. Ось наш фонтан вже працює. Круто. Ой, там можна бігати по ньому, там так і бігають. Коли тепло, літо, жарко, там всі босі бігають. Так, по канату ходять? А, по канату ходять. Точно. Ось наш Денисик пішов, залишив м'ячик і пішов. Ти куди пішов? А, собачка. Тут багато, вон ще собачка біжить. Ще Денису тут точно весело. Кому-кому, Денису тут супер весело. Така погода, коли не знаєш вдягати. Он хлопчик в шортах і боси, а Денисик в двох кофтах і в шапці. Ну реально вітряно, воно ніби так і не дуже і холодно, але вітряно, правда? Ну мені не жарко. Тобі не жарко, Юмир? Ні. Отож, хоча ти теж в тенісці. Друзі, а це наш фонтан. У нього зараз підсвітка навіть є. Вночі буде дуже класно. Ефектно. Такий фонтанчик. Влітку тут дітки в ньому купаються, бігають, дуже весело. Дуже весело. Не додому. Я кажу, що на фонтані весело купаються. Ага, так. Любчику, як тобі фонтанчик, класний? О, такий ось фонтанчик. Ідеально, бачите, є підсвітка. А там центральний, він найвищий. А ти наче світишся прям. Да, реально світишся. Набагато світліше, ніж стає насправді. Денисик, подобається тобі фонтанчик? От такий фонтанчик класний. Мабуть, подобається. А де Любчик? Я не бачу його, де він? А, там. Любчику, виходь від мусорки. Пішли, Любомира. А Любчик вже не хоче йти додому, у нас вже починає вечоріти. А він не хоче йти додому і все, каже, не хочу і не хочу. Як ти його заставиш йти? Любчик, до тебе наближається собака. О, подіяло. Все, Любчику, пішли. Собачка. Друзі, ви тільки погляньте на ці атракціони, які тут у нас відкрилися. Дуже гарно ввечері виглядає, так все світиться круто. Та, мамулька? Ага. Ти сама світишся реально. А це Любомир. Йому стало холодно, ми його вкрили. Ще в нього трохи животик болить, ну то таке. Так, о, вау, дивіться, як це ефектно. Там ще ж люди є зверху, мабуть. Да, мабуть, на нас падати. А, якщо десь буде летіти, то це буде страшно. Нам в першу чергу. Мені теж буде страшно. Ну, їм, мабуть, теж так. Ай, клас. Треба буде якось сюди вибратись. Я навіть не знаю, яку тут гірку можна Любчику, а тут все такі стрьомні. Любче так дивиться вгору. Йому теж страшно, що вони. Так, друзі, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал наш, обасіки, щоб у нас збільшувалася наша аудиторія, наше сімейство.
Ну, сімейство в нас, в принципі, нормальне. Окей, все. Всім до зустрічі. Ютуб бабасики. І також не забувайте підписатися на канал Juice ASMR. Теж залишимо тут посилання під цим відео. Все, па-па!